Що ж, хлопці, давайте так. Давайте так, знаєте, що мені вже похуй просто. Я вже їбуся з цим бандікамом, хуй знає скільки часу. Я намагаюся подивитись просто, блядь, меми, просто, сука, глянути меми. Ви не уявляєте, скільки, блядь, з цим мучитись. Вони ще, блядь, купа нахуй не смішних, а я, блядь, сижу вже хуй знає, які раз записую. Добре, давайте не буду просто, сука, лаятись і без кінця, і без будь-якого приколу. Я вас попереджаю, якщо тут чорний екран, знаєте, ця хуйня, сука, знову зламалась, і мені вже похуй, мені вже просто похуй. Чи буде тут чорний екран, чи ні, сука, якщо буде чорний, таке відео і вийде, поїбати, а якщо ні, то, ну, добре, зроблю якийсь монтаж, наріжу трохи. Це, напевно, залишу оце все бомбління. Ну, словом, поїхали. Це трохи старіші меми з каналу Ukraine Problems. Меми, які я забув, або, можливо, взагалі не бачив, для того, щоб, може, хоч щось було смішного. Одразу основні правила. Коли я знімав, я зрозумів, хуйово просто гортати. Давайте так, три смішних мема, а я виходжу. Я вам гарантую, ми, блядь, в кожній будемо сидіти, сука, дуже довго. Але три будемо намагатися, блядь, просто намагатися будемо шукати. І так, хлопець, що користується звичайним короткодіючим дезодорантом, якийсь підер, блядь. Якщо я що випив свій Рексона, випив, блядь. Ну ладно, перше є. Добре, це, блядь, мене справді насмішило, хоч трохи. Люди в сучасному світі, ну це його жінку з кухнею зв'язувати, це трохи сексизм, бо і чоловік теж може бути прекрасним кухарем, та й власне, українці, вдягай фартух, блядь, борщ сам себе не зварить. Логічно, логічно, но не зовсім правда. А може і правда, хуй знає. Напишіть у коментарях, як у вас. Якщо ви нічого не бачите, то йобнутись можна. Українська дівчина. Хачів ПП. Хачів ПП. Ладно, тут просто трохи неочікувано. Трохи неочікувано, того й смішно. Блять, довго, ну добре, добре. Ця ця бухтова річ, яка може не вести, а в я зрозумів, що немає в тому, що адмін гей. Хочете зарплату 4 тисячі доларів? Звісно ж хочемо. Де гроші? Ви ж обіцяли. Хто я? Хто я? Ладно, склероз діє. Ось така хуйня малята. Ну, блядь, меми середньої сміхоти було три, наче смішка, скажімо так, від мене. Ну, вони, може, були натягнуті. Я сам не впевнений, тож давайте будемо трохи ще подивимось, бо щось занадто коротко тут сиділи. Я дивлюсь телепузики в дитинстві. Геніально. Я дивлюсь телепузиків зараз в стані алкогольного сп'яніння, добречна пане. Блядь, мені... оце справді, сука, весело, бо я не так давно, ну, як не так давно, ще в школу, напевно, ходив, ну, в принципі, достатньо давно, уже років, ну, менше 10, скажімо так. Тому теж, блядь, дивився телепузиків, їбать, це, блядь, страшна хуйня, не дивіться. Якщо у вас чорний екран, піздець, ще раз кажу. Тут намальований, блядь, як там, оця з царя гори, син головного персонажа, в якого здорова, сука, голова, він, типу, в космосі, блядь, медитує, їбать, смішно, коли дивлюсь телепузиків в дитинстві. А потім я дивлюсь телепузиків зараз в стані алкогольного сп'яніння і добре, чи, блядь, добре, чи напалений, і тут типу кіт такий охуєває, да, меми, меми, блядь, да. Ось такий був паблік Ukraine Problems, блядь, дивимось мій мозг, теж гортаємо в якусь, сука, їбану сраку, блядь, тексту дохуя, я читати це не буду, дякую, до побачення. Так, тут Мордор, ну я це ще прокоментую, а якщо чорний екран далі буде, мені похуй. Мордор, значить, намальований, тільки це вам прокоментую. Мордор намальований і підпис. Вот так тепер, блядь, російською, да? Вот так тепер виглядить офіціальна границя ДНР. Якби не російською. Сестра допомагає трьом братам заснувати мілфу руських міст. Ну, добре. Ну, допустимо. Малий я, коли побачив, що машинку під подушку кладе мама, а не Святий Миколай. Сука. Сука, в мене майже жиза була, я знайшов в шкафі взагалі іграшки. І зрозумів, що мене найобують. Сумно. Кримська пастка. Ну добре, я трохи спеціально засміявся, не буду брехати. Не знаю, мене просто не смішать. Давайте я не буду спеціально сміятися. Не знаю, меми мене не смішать взагалі останнім часом. Ніхуя не понятно, в пизду. Кава того міста. Ну, непогано.
ты уже на ПМЖ свалил, ты тебе подобные гандоны не дождетесь. Я еще на ваших похоронах простужусь. Ну, я это бачу, да. Добкін, молодець, просто йдете нахуй. Сука, що ти пишеш? Я їбу. Ми всі залежні від чогось. Полегшує, що полегшує біль. Да, Кива, чухожоп, непоганий. О, ніхуя, я цього не бачив. Давайте на цьому подумаємо. Йобу дав. Я вам забороняю капітуляцію. Коня, довго читати. Ну да. Ну, допустимо, Другий Святий Миколай. Ну, не. Хто прочитав, тот лох. Як ви бачите, нічого дупо розривного нема, блядь, в цього каналу. Ось такі зараз меми. Слава геям. Ну, нормально. Приходимо одразу до іншого каналу, він буде тут останній. Ходив сьогодні до зубного, відкриваю свій гомосячий писок. Стоматолог, бля, каже мені нахуй. Полокає рот рід самогоном і не спльовуй. Я не зрозумів. До речі, я ж оцінки не поставив. Блять. Добре, Укрмайн Проблемс. Ну, наприклад, 8 з 10. Мімос хуй з тобою, теж, блять, 8 з 10. Просто, блять, збалди оцінки, мені поїбати. 10 з 10 їм обом, мені похуй. Нехай 10 з 10, все, ви молодці. Хуй. Ну, чисто за креативність, просто, блять, за креативність, хуй. Ти попався. Я попався, піздець. Коли плачуть хлопчики, коли плачуть мужчини. Да. Їбуть. Ну, ой, ніхуя, бля. Я хотів би такого коментатора порно. До речі, давай відео, де ти будеш коментувати порно. Як тобі таке? Якщо тут чорний екран, сука! Тут хаймес, тут скрін з порно, де бабі рота просто, сука, натягують як Джокеру, і хаймес каже, її будь. Непогано, смішно. 10 з 10, многочлен. Ну, нормально, допустим. Книжка, їбать, оце ось уже якісно. Коротше, 8, мабуть, з 10. Чи я казав? Я, мабуть, казав 10 з 10, ну знаєте? Ні, не знаєте. Я не буду це коментувати. Добре, поки оцінка залишається в силі, хто я? Ну, хуй з тобою. Ой, за це 12 з 10, все, я вирішив. 12 з 10. Якщо у вас ніхуя не записалося, іде нахуй, йобаний бандікам і все інше. Ні, іде нахуй в першу чергу мій ПК, який не хоче це все записувати. В пизду! Нахуй я, блядь, закрив. Давайте поглянемо краще на кінець Алекса Д20. Блядь, Алекс Д20. Ну, давай, запускайся. Ладно, хуй з вами, кінець.